маю честь сьогодні бути присутнім тут і подякувати вам від абсолютно від серця, від всього українського народу за вашу міцність, за те, що ви бороните нашу державу, кордони і за ваше життя, яке ви разом зі своїми побратимами віддаєте за кожний клаптик нашої рідної, незалежної землі. Слава Україні! Героям слава! Поєм і гравітон, і прапор